На Хмельниччині готові розпочати очне навчання. За перевірками Департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації, до 1 вересня готові 517 шкіл із 544 закладів загальної середньої освіти. Цьогоріч відбудуться зміни у програмі нової української школи. Концепції підготовки дітей змісту нового за системою нової української школи. Цього року ми будемо мати пілотний 7 клас і масово 6 клас. Через обстріли Хмельниччини освітяни готуються до екстремальних умов навчання. Тому у шкільній програмі передбачені безпекові теми, які пояснюватимуть на уроках основи здоров'я. І звичайно, що вчителі за рахунок і основної компоненти, і варіативної компоненти можуть проводити такі заняття, і вони потрібно їх проводити. Більше того, проводити їх фахово, грамотно і доступно для дітей. У декількох навчальних закладах повноцінно запрацює пілотний проект «Офіцер безпеки», який освітяни започаткували разом із правоохоронцями, які в свою чергу слідкуватимуть за безпековими умовами у школах. Перш за все, звичайно, дати консультацію щодо утримання укриття. Друге – це організувати, наприклад, охорону в школі. Певною мірою контролювати поведінку девіантну молоді або, наприклад, випадки булінгу. Тобто зараз вже підготовлено близько 20 офіцерів з безпеки в громадах, і я думаю, що ця така позитивна тенденція, позитивна історія і далі буде проводитися. Зміни торкнуться і предмету захисту країни. Зараз в 12 громадах будуть створені міжшкільні ресурсні центри. Тобто це на базі класу безпеки, ще буде електронний тир, ще буде смуга перешкод і ще буде кабінет першої домедичної допомоги. Тобто такий комплекс, який взагалі дасть змогу повністю реалізувати, програмні вимоги і те, що необхідно знати молоді, як дівчатам і хлопцям молодим, стосовно захисту України. Другий рік поспіль діти Хмельниччини навчатимуться в умовах війни, що додає труднощів і стресу для кожного школяра. Проте кожен педагогічний колектив робить усе можливе, аби навчальний рік розпочався вчасно. Олександр Тітов, Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».